Цей навчальний рік і для школи номер 1 стане ювілейним, адже у 2018-му заклад відзначатиме своє 80-річчя. Та, як і завжди, подвір'я заповнене молоддю, дітьми, гамірно та весело. Це свято першого дзвоника – Дня знань. Я крокую по стежині, бо шкалярка я віднині, і сміюся в небі синім промінці. Я весела і завзята, бо сьогодні в мене свято, і тримаю я портфелик. Дорослі приклали чимало зусиль, аби дітвора мала все для навчання та затишного проведення заходів у рідній школі. Протягом літа зроблені ремонти в усіх класах, підготовлені всі аудиторії, закуплені в цьому році, дякуючи відділу освіти, дякуючи нашій міській владі. Протягом навчального року попереднього і влітку ми отримали 5 комп'ютерів, ми отримали бойлер, ми отримали електроплиту на кухню, ми отримали мультимедійну дошку, проектор і інші дуже необхідні нам речі. В цьому році влітку ми зробили внутрішній туалет в корпусі номер 2 для наших найменших учнів. Тому наша школа підготовлена до нового року. Ми плануємо і ще зробити комфортніші наші умови. Педагогічний колектив на педагогічній раді в цьому році прийняв нову концепцію розвитку школи. В цьому році затверджений статут школи, новий, оновлений. В цьому році ми працюємо за новими стандартами. В цьому році ми виховуємо у дітей 10 нових компетентностей за програмою нової української школи. Я бажаю всім учасникам навчально-виховного процесу наполегливо працювати, успіхів, творчості, як найкраще показати результати на олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Адже наша школа є по різних напрямках одною із кращою. Я бажаю так і тримати, і ще краще показувати результати. Найбільше хвилювалися первачки. Перстень уже журавлями закурликав в ранній час. І свіночок нас покликав перший раз в перший клас. А без нас тут жоден власне свято не розпочина, бо на ньому першокласник – це особа головна. В мене є чудові плани, буду вчитися старанно. Першу стану я студентом, трохи згодом президентом. В мене в лігі є також неабиякі. Отож, буду архітектором, тяжкий лім дефектором. І ось настає мить, яку чекали і дорослі, і діти. Навчальний 2017-2018 рік розпочато.